Середня заробітна плата по Чернігову за підсумками 2015 року – одна з найнижчих по Україні. Нижче, ніж у нас, тільки у Чернівцях та Тернополі. Середня заробітна плата по Україні на чверть вища, ніж та, яку отримують мешканці нашого міста. Таку статистику озвучила керівник управління економічного розвитку міста під час зустрічі міського голови із підприємцями. Говорили, зокрема, про нелегальне працевлаштування, через яке міський бюджет втрачає кошти. На сьогодні тільки за приблизними розрахунками працює нелегально 15 тисяч осіб. Мінімально обраховані втрати бюджету 40 мільйонів гривень. Це втрачаємо ми з вами. До прикладу, це вартість будівництва дитячого садочка на Масанах або пробивки дороги до мікрорайону Шерстянки. Або, як от мені дала інформацію наше управління охорони здоров'я, у місті нема комунального МРТ. Це необхідно 10 мільйонів гривень. Нам потрібні рентгенапарати, кожен з яких 3,5 мільйони гривень. Флюорограф 2 мільйони. Ми ці кошти втрачаємо і крадемо самі у себе. Людмила Максименко нагадала підприємцям про відповідальність за порушення трудового законодавства. В свою чергу, присутні на зустрічі представники бізнесу наголосили на несправедливості в плані отримання прибутку по відношенню до тих, хто все ж таки платить білу зарплату і чесно виплачує державі всі податки. І ті люди, які повірили владі і почали платити налоги, зараз задають собі питання. Я на нього відповісти не можу. На этот вопрос должна ответить местная власть. Почему те, которые платят в дураках, а которые не платят в прибылях? Прошу обратить ваше внимание на то, что пока ведь мы, как громада, не владеем той ситуацией, что в этом вопросе сделано и какой есть результат. Говорили на зустрічі про легалізацію торгових місць на ринках міста, наприклад, як і куди прибрати тих торговців, які стоять під базаром. В міській раді готові піти на зустріч. То, що соціальні міста, допустимо, ми з того, що там можна зараз розглядати, це напроти центрального ринку, напроти входу в центральний ринок, напроти входу. Там може парковка і ринок зробити порядка 20 соток і зробити там торгове міста, куди перевести людей, які на проході стоять. Міський голова під час зустрічі також проанонсував, що торгові ряди, які знаходяться між ринками Нива та Хіт ринок, незабаром будуть прибрані.